Доброго вечора, дорогі колеги, всі, хто приєднався до нашої онлайн-школи. Я радий вас всіх вітати. Ми розпочинаємо. Сьогодні ви послухаєте ряд лекцій в контексті школи, яка називається «Достатньо красномовна імунологія в неврології» або, по суті, нейроімунологічні питання, проблеми нейроімунології, які завжди актуальні, які завжди недостатньо зрозумілі, часто широкому загалу, які потребують завжди додаткового вивчення і осмислення. Я хочу спочатку сказати про організаторів сьогоднішнього закладу. Це, звичайно, і Міністерство охорони здоров'я України, Академія медичних наук України, Національний медичний університет імені О. Богомольця, Інститут мікробіології і імунології імені Мечнікова нам України, а наша всім відома асоціація фахівців з нейроімунології, секретарем якої я маю честь бути. І, звичайно, наш товариство «Юсон.Інфо», де розміщено багато цікавої інформації про план наукової діяльності на цей наступний рік. Приєднуйтесь до цього порталу, ви будете завжди в контексті сучасної інформації. Тепер декілька слів про план сьогоднішніх дій. Ви сьогодні послухаєте 4 достатньо цікавих лекції. Перша лекція, ми почнемо про COVID-19. Це лекція достатньо актуальна, оскільки ми зараз перебуваємо в стані епідемії COVID. А другу лекцію буду читати я. Вона буде присвячена показанням до імунотерапії в неврології. І ми поговоримо про показання 3 груп препаратів, які мають найбільшу доказову базу в неврології. Це препарати імуноглобулінів, інтерферонів різних класів і колонії стимулюючих чинників. Достатньо цікава інформація. Вона розширить без сумніву ваші терапевтичні можливості. Буде багато нового такого, що, певно, ви навіть не підозрювали, не слунали. І сьогодні знаєте, а вже проведені не поодинокі клінічні дослідження. Третя лекція у нас буде дуже цікава. Вона присвячена генетичному дефіциту фолатного циклу і феномену гіпергомоцистеїнемії. До речі, це один з найпоширеніших генетичних розладів людини, а ми дуже мало про нього знаємо. До речі, він асоційований в дитинстві з дитячим церебральним паралічем, ризиком розвитку розладів аутизму дітей, вадами розвитку центрально-нервової системи, а в третій частині життя – з церебральним атеросклерозом, з ішемічними інсультами. Тобто це дуже актуальна тема, і це питання генетичної схильності до важких хвороб нервової системи і імуногенетика. І четверта доповідь буде присвячена проблемі нормальної мікрофлори кишківника, мікробіому, мікробіоті. І вона достатньо буде актуальна в неврології з огляду на всім відому вісь. Функціональну вісь, яка називається мікробіота, кишківник, мозок. І зараз ця вісь імплементується в патогенез багатьох психіатричних і неврологічних хвороб людини, починаючи від депресії і тривоги, закінчуючи нейродегенераціями, такими як хвороба Паркінсона і хвороба Альцгеймера. І так, почнемо. Час починати. Я з великим задоволенням запрошую до ефіру доктора медичних наук Волянського Андрія Юрійовича з Інституту мікробіології та імунології імені Мечнікова, який зробить доповідь щодо сучасної діагностики COVID-19. Я думаю, ця лекція буде достатньо актуальною і цікавою для вас. І так, передаю слово колезі. Находится в состоянии пандемии, и на сегодняшний день, по официальным данным, мы пересекли отметку 65 миллионов инфицированных и 1,5 миллиона летальных исходов. Ну и мы знаем, что лишь около 10% всех инфицированных нуждаются в госпитализации, около 2% на сегодня предварительная летальность 2%. Ну и
у 80% это заболевание протекает в легкой форме. А теперь, если вдуматься, в данные последних месяцев и проанализировать эту ситуацию, то мы поймем, что около 80% всех инфицированных, они не выявляются. То есть реальное количество инфицированных не 65 миллионов, а в 5 или в 10 раз больше. Вы видите на слайде истинные масштабы вот этой пирамиды. И в силу того, что очень большое количество невыявленных инфицированных, ну, я предпочитаю анализировать статистику по летальным исходам, потому что эти данные близки к реальным. И вы видите на диаграмме, что на сегодня происходит в мире. Вот мы ожидаем, что к 1 января будет примерно 1,8 миллиона летальных исходов в мире. Ну и с чем нам эту цифру можно сравнить? Ну, это примерно суммарная летальность туберкулеза и СПИДа. Это где-то 3% ежегодной летальности в мире. Ну и мы понимаем, что 1 января, к сожалению, этот пик не завершится. Волна будет продолжаться в северном полушарии до окончания этого холодного сезона. То есть можно говорить, что до апреля-мая и примерно вот я предполагаю, что эта цифра еще удвоится. 1,8 миллиона, они, к сожалению, превратятся в конце сезона в 3-4 миллиона летальных исходов. Что происходит в Украине? Вы видите, что в ноябре в Украине стабильно отмечается около 200 летальных исходов в сутки. Ну и можно предполагать, что в декабре это количество будет примерно таким же или немного большим, и мы выйдем на цифру около 20 тысяч летальных исходов на 1 января. Ну и опять же, волна не закончится 1 января, она будет продолжаться еще зимние и весенние месяцы, и можем предполагать, что по итогам сезона мы выйдем на цифры около 40 тысяч, возможно, 50 тысяч летальных исходов в Украине. Ситуация крайне неоднородна по регионам. Вот в этой табличке даны данные по загруженности коечного фонда в разных областях Украины, по количеству смертей, и вот в последней колонке я привел относительный показатель, это количество летальных исходов на миллион жителей региона. И вы видите, что самый высокий он в Черновцах, это около 700 летальных исходов. Ну, для сравнения, в Бельгии, в Нью-Йорке эта цифра около 1500. И вот можно предполагать, что где-то по достижению этого уровня будет уже идти пандемическая волна на спад, и практически не будут новые летальные исходы отмечаться. Ну, в течение этого календарного года в Украине резко упала заболеваемость всеми инфекционными заболеваниями, и мы можем предполагать, что и грипп в этом сезоне будет более мягким в силу изоляционных мероприятий. По диагностике. Ну вот мы очень много слышим самой разной информации, и зачастую она противоречит законам иммунологии. То есть вот, я уверен, что и вы неоднократно слышали вот такие версии, что иммунный ответ не,
недлительный, что он крайне разнообразный по силе. Ну и вот на слайде я привел табличку. Это SARS-CoV-1, то есть это предыдущая версия SARS-а. И исследование показало, что иммуноглобулины G у большинства инфицированных удерживались в значимых концентрациях более года, а иммуноглобулины M от 1 до 2 месяцев. В мае месяце в моей лаборатории мы начали диагностику методом ИФА, и в конце мая получили первые позитивные сыворотки. Мы протестировали быстрые наборы на антитела и выяснили, что примерно их достоверность около 80% от аналогичной в ИФА. Ежемесячно у нас увеличивался процент позитивных. И здесь нет еще данных по октябрю и ноябрю, но вот в октябре около 20% всех тестов ИФА уже были позитивными, в ноябре около 30%. В Украине можно проводить повторное тестирование ПЦР не ранее, чем на 10-е сутки. И, к сожалению, это повторное тестирование не обязательно для прекращения самоизоляции. То есть люди после 2 недель самоизоляции при отсутствии симптоматики могут выходить на работу. И вот мне кажется, это неправильно, потому что уже в моей практике было несколько случаев, когда у людей без никакой симптоматики выделялся вирус в течение 2 месяцев и более. Поэтому вот я считаю, что все-таки отрицательный ПЦР-тест – это обязательное условие для прекращения самоизоляции. В Украине первый протокол по лечению COVID в виде приказа был, у нас появился в апреле, и в мае были изменены стандарты по лабораторной диагностике. В частности, вот уже в мае и до сих пор у нас есть лишь 2 теста, которые можно считать легитимными. Это ПЦР-тест на антиген и ИФА-тест на антитела. И вот здесь выдержки из майского приказа, кого и как нужно тестировать. Очень коротко я напомню, это пациенты с клиническим проявлением пневмонии и иными признаками COVID. Это контактные, это лица, которые подлежат госпитализации, это медицинские работники, это сотрудники силовых ведомств и фармацевты. Ну и вот те медики, которые по роду работы связаны с COVID, их необходимо раз в 2 недели тестировать. И, к сожалению, вот на сегодня этот приказ не выполняется. Далее. Уже в апреле в международной классификации болезней появилось 2 диагноза, которые связаны с коронавирусом, и они оба легитимные. Один – это COVID-19, который подтвержден лабораторным тестированием. И второй вариант – это диагностированный клинически или эпидемиологически. Последнее изменение к протоколу лечения в Украине были 20 ноября 2020 года. И вот я коротко остановлюсь на основных моментах амбулаторного лечения COVID в соответствии с нашими протоколами. Во-первых, напомню, что госпитализации на сегодня подлежат лишь пациенты с тяжелым течением. Средняя степень и легкая могут
могут лечиться амбулаторно. И основные критерии – это уровни сатурации кислорода и одышка, и показатели частоты дыхания. И признано критическим уровнем сатурации 93 и менее. Это как необходимый для госпитализации. Показатели одышки зависят от возраста, но для взрослых это более 30. И более подробно по амбулаторному лечению. Не забывать про водный обмен, про обильное питье. Это одно из весомых условий лечения. Обычно принято симптоматическое назначение жаропонижающих при лихорадке. Но я все-таки сторонник не стараться сразу применять жаропонижающие препараты. То есть все-таки их использовать при температуре тела выше 38 градусов. И опять же, очень еще и часто применяют аспирин в кардиодозах. Это 50 миллиграмм один или два раза в сутки. Но вот я считаю, что это показано для людей из групп риска. По гормональной терапии ее не применяют, если не используется кислородотерапия. Очень часто сразу врачи грешат назначением антибактериальной терапии. Ну и вы видите на слайде, что все-таки противомикробные препараты противопоказаны и не назначаются при отсутствии лабораторно подтвержденной бактериальной инфекции. У групп риска это и самая разнообразная хроническая патология, и значительный возраст пациентов, практически всегда применяется антикоагулянтная терапия. Ну, дабы сэкономить время, я не буду полностью читать, я лишь перелистываю слайды, я надеюсь, что вы с ними уже знакомы и успеваете просматривать. Этиотропная терапия. Ну, на сегодня в мире нет препаратов с однозначно доказанной эффективностью в отношении коронавируса. Мы знаем, что применяется целый ряд препаратов. Это и противогриппозные, и препараты, которые используются в антиретровирусной терапии, и препараты для лечения гепатитов и других вирусных инфекций. Но вот в ноябре наконец-то Украина получила для тяжелых больных ремдесивир, и на сегодня он должен быть уже доступен во всех регионах. И несколько слов я хочу сказать о витаминотерапии, о микроэлементах. Уже при легком течении для пациентов показано введение витаминов. Это витамин С, это витамины группы В, это витамин D3. И мы знаем, что норма потребления витамина D в сутки около 1000 миллиграмм. Но вот при лечении коронавирусных пациентов мы рекомендуем уже при легком течении эту дозу вдвое превышать. 2000 международных единиц. И при среднем и тяжелом течении ее можно увеличивать до 6000. Также рекомендовано вводить препараты цинка, вводить мелатонин, и все эти элементы они присутствуют в линейке препаратов Ксимоген.
Ну, я рекомендую их в силу того, что как раз очень удобно дозирование. Это касается и витаминов, и цинка, и мелатонина. И можно сказать, что эта линейка, она востребована для лечения амбулаторных пациентов. Я не буду полностью читать вам дозировки. Вы видите их на слайде. И закончить свою презентацию я хочу, ну вот, как мне кажется, самый важный посыл в профессиональной среде – не поддаваться панике. Нужно понимать, что первую волну мы все равно пройдем, и невозможно локдаунами ее растягивать до бесконечности. Это абсолютно неизбежный процесс, и, к счастью, 90% всех инфицированных это заболевание переносят или легко, или вообще без каких-либо заметных проявлений. И поэтому мой самый весомый посыл – это будьте здоровы, не паникуйте и боритесь с паникой у ваших пациентов. Спасибо за внимание. Дякую, Андрій Юрійович, за дуже змістовну і цікаву лекцію. А зараз, після невеликої перерви, під час якої ви побачите відео, ми приступимо до другої лекції, яку буду читати я, щодо імунотерапії в неврології. Будь ласка. І так, зараз ми поговоримо, власне кажучи, про дуже важливу тему, яка є центральна, наприклад, в моїй професійній діяльності. Це тема імунотерапії в неврології. Що таке імунотерапія? Це є терапія з допомогою компонентів імунної системи. Вони можуть бути і природного походження, і можуть бути рекомбінантні, або навіть синтетично створені, але повні аналоги природної молекули, так як тімазін-1-альфа, або моноклональні антитілеги гібридобного походження. Походження може бути різним, але основний принцип в тому, що це має бути препарат, повна копія природнього компоненту імунної системи. І імунотерапію певною мірою можна протиставити хіміотерапії, де використовуються хімічні речовини, які не є компонентом нашого тіла. Природність, фізіологічність дії – це, звичайно, перевага імунотерапії. І саме ця природність дії приваблює багатьох спеціалістів і проводити дослідження по імунотерапії, і приваблює спеціалістів застосовувати імунотерапевтичні препарати в клінічній практиці. Основоположником імунотерапії можна вважати Еміля фон Берінга, який отримав Нобелівську премію за впровадження в клінічну медицину гетерологічної антидифтерійної сироватки. Оця сироватка є перший імунотерапевтичний препарат, який отримав всесвітнє визнання. І він допоміг боротися з дифтерією, епідемією якої була на рубежі століть. Якщо говорити про імунотерапію, то можна її розділити на клітинну і гуморальну, причому гуморальна набагато більш розвиненіша, ніж клітинна терапія. І є три кита гуморальної імунотерапії – по аналогії з такими архаїчними уявленнями про трьох китів, на яких містилася земля-поверхня. Це препарати імуноглобулінів, препарати інтерферонів різних класів і препарати колонії стимулюючих чинників. І ми сьогодні поговоримо окремо про кожну з цих препаратів, про кожну групу цих препаратів, про покази до застосування згідно з доказовою медициною. За напрямками імунотерапія може бути активаційна та супресивна терапія. Сьогодні ми поговоримо більше про активаційну, звичайно, імунотерапію. А саме розновиди
активації може бути пряма стимуляція, заміщення, імуномодуляція і імунореконституція або імунореконструкція. Перша група препаратів – це є імуноглобуліни. Внутрішньовенний імуноглобулін є найбільш застосовуваним в неврології імунотерапевтичним агентом. Ми бачимо покази до застосування імуноглобуліну на своєму екрані, і вони поділені по кольору, як ви бачите, на червоний і чорний колір. От те, що виділено червоним кольором, це є on-label покази, або покази, які включені в гайдлайни, в міжнародні протоколи, і вони є для рутинної клінічної практики. А чорним виділені покази, які є off-label, але я вважаю також достатньо обґрунтованими. Ці покази не війшли в гайдлайни міжнародні, але мають привертати увагу, і ми маємо застосовувати, на моє глибоке переконання, також імуноглобулін за цими показаннями. Що у нас on-label? Це синдром Гієна-Барре, хронічна запальна демілінізуюча полінейропатія, багатовихнищева моторна нейропатія, паранеопластична нейропатія, запальні міопатії, дерматоміазит, поліміазит, міастенія, міастенічні синдроми деякі, постполімітний синдром, розсіяний склероз, інші демілінізуючі хвороби ЦНС, синдром ригідної людини, а також імунозалежні форми епілепсії. Звичайно, рівень доказовості різний по цим показам. Наприклад, Гієна-Барре – це рівень доказовості А, а епілепсія імунозалежна – це рівень доказовості Д. Бачите? Полюса діаметрально протилежні, але ці покази війшли в гайдлайн 2008 року, який працює в Європейському Союзі щодо застосування внутрішньовенного імуноглобуліну в неврології. PANDAS – таке форма нейроревматизму. Це off-label показ, який я вважаю є дуже важливим. Герпес-вірусні та ентеровірусні нейроінфекції – розлади спектру аутизму дітей, автоімунні енцефаліти. До речі, ця тема автоімунних енцефалітів достатньо інтенсивно наразі розвивається, в тому числі анти-НМД-енцефаліт, енцефаліт, зумовлений калієвими каналами, антителами до калієвих каналів нейронів. Хвороба Альцгеймера – також тема, яка зараз достатньо розвивається, саме імуноглобулін при хворобі Альцгеймера. А також такий розлад осмолярності, як понтинний мієліноліз. Ви маєте знати три режими застосування імуноглобуліну: низькодозовий режим, середньодозовий і високодозовий режим, і в різних режимах препарат чинить різну дію. Це також особливість імунотерапії, що дія може діаметрально змінитися при зміні дози, хоча у хімікатів зазвичай такого не прослідковується. Низькодозовий режим 200-400 мг на кілограм – це режим для імуномодуляції. Середньодозова терапія – це замісна імуноглобулінна терапія або режим в репродуктології для лікування імунозалежних форм безпліддя. Заміщення первинних гуморальних імунодефіцитів, звичайно. І високодозова терапія – це якраз терапія автоімунних хвороб, і в тому числі автоімунних хвороб нервової системи, особливо периферичної нервової системи, де імуноглобулін більш ефективний, ніж в лікуванні автоімунних хвороб центральної нервової системи. Механізми дії імуноглобуліну перед вами – це не весь перелік відомих механізмів. Він включає і пряме зв'язування білків комплементу, і прозапальних цитокінів, і відновлення природньої антиідіотипової сітки імуноглобулінів, і пригнічення різних субпопуляцій лімфоцитів, задіяних в розвитку автоімунної реакції, і нейтралізація молекул HLA різних класів, і вплив на механізми регуляції апоптозу. Цілий комплекс цих впливів, всі вони дають спільний ефект. Це пригнічення автоімунної реакції. На цьому слайді та сама інформація, яку ви бачили тільки що в вигляді тексту, представлена образно, в вигляді зображень. Цей слайд покликаний показати, наскільки різноманітним і багатоплановим може бути молекулярний механізм дії імуноглобуліну при автоімунних хворобах людини, в тому числі автоімунних хворобах нервової системи. Ось один з off-label показів – це герпес-вірусний енцефаліт.
Ви бачите, це випадок герпесвірусного енцефаліту у людини з загальним варіабельним імунодефіцитом. У цієї людини дефіцит імуноглобулінів, гіпогамоглобулінемія. Таким чином, пацієнту вводили імуноглобулін не тільки для того, щоб пригнити вірус, а ще для того, щоб замістити причиновий імунодефіцит, який призвів до реактивації вірусу в нервовій системі. Пандас – це недооцінена проблема в дитячій неврології, в психіатрії. Це автоімунний субкортикальний енцефаліт, асоційований зі стрептококковою інфекцією, з бета-гемолітичним стрептококком групи А. Ви бачите, що імуноглобулін плазмаферез показало однаковий клінічний ефект і вищий, ніж плацебо, що імуноглобулін діє на обсесивно-компульсивний синдром, який є компонентом клінічної картини PANDAS. І дивіться, що один курс імуноглобуліну в дозі 2 грам на кілограм зменшує сукупну важкість пацієнтів з PANDAS на 24%, тобто двічі більше, ніж плацебо. Тут ми бачимо результати порівняння ефективності плазмаферезу і імуноглобуліну при PANDAS. Ми бачимо, що приблизно однаковий ефект у цих методів терапії цього автоімунного субкортикального енцефаліту. А тут ми бачимо зменшення обсягу субкортикального ядра, хвостатого ядра після курсу імуноглобуліну. І причина зменшення обсягу полягає в тому, що заблокована стимуляційна автоімунна реакція до нейронів цього субкортикального ядра за рахунок високодозової імуноглобулінотерапії. Тепер поговоримо про альфа-інтерферони. Альфа-інтерферони – це компонент цитокінотерапії. Цитокінотерапія важлива в лікуванні клітинних імунодефіцитів. Зараз є препарати альфа, бета, ламбда і гамма-інтерферонів. І вони мають цілий комплекс ефектів. І противірусний, і імуномодулюючий, і протизапальний, і антипроліферативний, антитуморозний, антифібротичний, і навіть є нейротропний ефект інтерферонів. Він може бути як позитивним, так і негативним. Включати як побічні ефекти, нейротропні ефекти. Ми сьогодні поговоримо окремо про альфа, бета і гамма-інтерферони. Ось молекулярний каскад, який запускається альфа-бета-інтерферонами. У людини є мутації в генах оцих білків, які представлені на малюнку. І тут прямо показана вам низка даних про можливі первинні імунодефіцити. Молекула STAT і молекула IRAK і інші молекули, як тут зображені, вони можуть бути мутовані, і тоді у людини є клітинний імунодефіцит, пов'язаний з недостатністю ефектів інтерферонів. В такому разі інтерферонотерапія буде певною мірою замісна терапія таким пацієнтам. Ось тут видно сам принцип інтерференції. Чому інтерферон названий інтерфероном? Він діє на неушкоджені вірусом клітини ще до того моменту, як в них потрапив вірус, і робить їх менш чутливими до інфікування і здатності витворювати дочірні вірусні популяції. І чим далі клітина розташовується від первинного ефекту, тим більше вже вона обробляється інтерферонами, і тим менше вона здатна відтворити вірусну репродукцію. Таким чином є феномен такого затухаючого розповсюдження вірусу вздовж тканини, і це є феномен інтерференції, який був взятий по аналогії з оптикою такого розділу фізику, де є інтерференція світла, затухання світла. Да? При віддаленні від джерела цього світла. Показання. Подивіться, показів достатньо багато. В дужках ви бачите рівень доказовості B і C. Що ми бачимо? Альфа-герпесвірусна інфекція. Взагалі, якщо говорити про інтерферони, легко запам'ятати. Альфа-інтерферони більш ефективні при альфа-герпесвірусній інфекції, бета-інтерферони при бета-герпесвірусній інфекції. Тут співпадіння є. І гамма-інтерферон при гамма-герпесвірусних інфекціях. Тобто співпадає назва інтерферону альфа-бета-гамма з підродиною герпесвірусів. Легко запам'ятати, який інтерферон краще підібрати. Мієлопатія викликана людським лімфоцитарним вірусом, коровий або червінковий підгострий склерозуючий паненцефаліт, потім інтра- і екстракраніальні гемангіоми, нейроформи хвороби Бехчета, хронічна запальна демонізуюча полінейропатія, але ефективність менш доказана, ніж внутрішньовенного імуноглобуліну, полінейропатії асоційовані з моноклональними гамопатіями,
деякі первинні пухлини мозку і метастатичні ураження мозку, рецидивуюча менінгіома, енцефаліт Расмуса, вона така рідкісна, але дуже важка форма автоімунітету, і навіть проведені ряд досліджень за рівнем токсичності це при шизофренії. Оце та розмова про нейротропні ефекти альфа-інтерферонів. Ну от альфа-герпесвірусні інфекції достатньо чутливі до інтерферонів. Ви бачите, що є дослідження і про ураження периферичної нервової системи. От, наприклад, гострий ганглія-радикулоневрит або порізуючий герпес, ви бачите. Потім є дослідження по імплементації інтерферонів при енцефалітах герпесвірусних. І також є дослідження, клінічні повідомлення про використання інтерферонів при герпесвірусних ураженнях спинного мозку, мієлітах. Захисна роль інтерферонів дуже важлива. Подивіться на зображення сенсорних ганглів A і B. Да? Зображення сенсорних нервових ганглів, клітин цих ганглів, де вірус перебуває в латентності. Якщо ми заберемо хоча б одну з клітин, яка виділяє інтерферон, тут забрана так звані НКТ-клітини або природні кілерні та лімфоцити, які інфільтрують ганглії. Якщо ми заберемо хоча б одну цю клітину, яка виробляє інтерферон, то що відбувається з ганглієм? Ви бачите, відбувається його деструкція. От B-варіант – це здорова ганглія, це де клітини ці є, а A-варіант, ви бачите, відбувається деструкція ганглія, бо вірус зразу ж активується, і він чинить цитопатичний ефект. Тому латентність ганглії – це результат тиску з боку інтерферону, інтерферонів альфа на вірус всередині нервових клітин. Якщо навіть одну клітину протезин забрати, то в експерименті ганглій перестає утримувати вірус і формується некроз ганглію. Також важливий інтерферон в блокуванні пересування вірусу з сенсорного ганглію до центрового, до центральної нервової системи. У вас перед вами система Toll-like рецептора третього типу на інтракраніальних гілках нюхових нервів і трійчатих нервів, які не дозволяють, оця система не дозволяє вірусу герпесу першого і другого типу, а також варіцела зостер вірусу, мігрувати з нюхової цибулини і з гастрового вузла трійчастого нерву до центровими волокнами в черепну коробку в ЦНС, тому що ця система сприяє виробленню інтерферонів до імунних альфа, бета і ламбда, які чинять виростатичний ефект. Мутації в цій системі, дефіцит інтерферонів асоційовані з ризиком енцефалітів. Це знову пряме підтвердження важливої ролі інтерферонів альфа в контролі альфа-герпесвірусних інфекцій. Бета- і гамма-герпесвірусні інфекції також чутливі до інтерферонів. Подивіться, цитоміглавірус, вірус Епштейн-Барр, 6-й, 8-й тип герпесу, але менше повідомлень. Поцілунок смерті, да? Це модуляція клітинного віруцидного ефекту під впливом альфа-інтерферонів. Ви бачите механізм оцього кілінгу, який посередковий природні кілери, і відому статую, яка послугувала такому поетичному порівнянню. Бо кілінговий ефект природного кілера, який модулюється альфа-інтерферонами, він отримав назву поцілунку смерті, тому що клітина, яка атакується, гине шляхом апоптозу або некрозу. Тепер підгострий склерозуючий паненцефаліт. Перед вами МР-зображення цього дуже важкого ураження. І ви бачите дослідження по інтерферонам. Так, комбінація з ізопринозіном, комбінація з ламівудіном, така потрійна терапія, і альфа-інтерферон є зараз єдиним доказовою терапією, яку ми можемо запропонувати пацієнтам з підгострим склерозуючим паненцефалітом, і вона покращила витривалість, тому що раніше вважали, що витривалості не буде, пацієнти помирають. Зараз вже інша ситуація. Якщо проводити таку потрібну терапію, то витривалість підвищується, і відновлення може бути принаймні часткове. Мієлопатія викликана людським та лімфоцитарним вірусом. Перед вами стрілками на МРТ показане вогнище в спинному мозку, і також дані про на ефективність альфа-інтерферонів терапії цієї тропічної вірусної інфекції, нейроінфекції. Інша вірусна інфекція – це неврологічні ураження при гепатиті Б і С, бо ми забуваємо, що гепатити Б і С також можуть уражати мозок.
Мінгенцефаліт Сент-Луїс, вілнес асоційована енцефалопатія або енцефаліт та інші деякі. Енцефаліт при лихоманці Західного Нілу і інші хвороби. Хвороба Рінгаузена або нейрофіброматоз також чутлива до інтерферонів. І тут має значення протипухлинний, антиморозний і антипроліферативний ефект альфа-інтерферонів. Це дослідження якраз для вас 2017 року. Щоб ви розуміли, що ці нейрофіброми можна контролювати не тільки хірургічним шляхом, а і можна контролювати консервативним шляхом за рахунок інтерферонотерапії. Нейроформи хвороби Бехчета. Бачите, на МРТ вогнище типове для нейроформ хвороби Бехчета в стовбурі мозку. І ви бачите дослідження, цілий ряд досліджень, де апробувався альфа-інтерферон, і він пригнічує автоімунний процес і, відповідно, блокує васкуліт, який є причиною отаких от ішемічних уражень в стовбурі мозку при хворобі Бехчета. Ось ви бачите осередок величезний на всю гемісферу, який характерний для енцефаліту Расмусена. Енцефаліт Расмусена має невпинний прогресуючий перебіг, але чутливий до альфа-інтерферону. Не треба забувати, що є такі метод лікування, і пацієнти можуть отримати базисну терапію. Раційний склероз. Так, альфа-інтерферон не війшов в сучасні протоколи лікування раційного склерозу, але є дані про ефективність цього препарату. Ви бачите, декілька досліджень я привожу для загального розвитку, що ці інтерферони також можуть певним чином блокувати автоімунну реакцію. Автоімунні ураження периферичної нервової системи, і нейропатія, синдром Єшегрена, і кріоглобулінемічна полінейропатія, і хронічна запальна демінізуюча полінейропатія, і полінейропатія, асоційована з ІгіЕм, пов'язаною гамопатією, моноклональною гамопатією. Вони можуть бути чутливі до альфа-інтерферонів, але рівень доказовості невисокий, на рівні С. Синдром хронічної симптоми, да, асоційований з вірусними інфекціями, також може реагувати на терапію альфа-інтерферонами. І ви бачите зараз на цьому слайді результати ряду досліджень, які вказують на покращення якості життя і підвищення кількості природних кілерів і пригнічення інфекції під впливом інтерфероном у пацієнтів з синдромом хронічної симптоми. Тепер ще до бета-інтерферону. Ми знаємо бета-інтерферон як препарат при лікуванні раційного склерозу. Оцей слайд дуже добре показує сам феномен імуномодуляції. Червона стрілка – це те, що препарат посилює, синтез яких білків він посилює, а синя стрілка пригнічує. Тобто одночасно йде посилення синтезу ряду білків, переважно антизапальних, і пригнічення прозапальних чинників, тобто амбівалентний ефект, не одновекторний, тому і називається слово імуномодуляція, а не пряма стимуляція або супресія. Показання, ось вони, не тільки раційний склероз, хоча в інструкція до препаратів тільки цей показ війшов, але дослідження проведені при гліомах мозку і при інфекції виклошостим типом герпесу, цитоміглавірусом, і при підгострому склерозуючому паненцефаліті, і при хронічній запальній демінізуючій полінейропатії, і при мультифокальній моторній нейропатії, і при ентеровірусній нейроінфекції, і при енцефаліті Расмусена, тобто при багатьох розладах можна використовувати бета-інтерферон. Тому я закликаю не звужувати цей препарат тільки до раційного склерозу. У нього є багато офлейбл показів, по яким достатньо багато досліджень. Просто вони не розвивають і не доносяться інформація, не пишуться огляди, але ці дані є в PubMed Embase, і ми можемо використовувати потенціал цього препарату в рамках персоніфікованої медицини. Ось раційний склероз, динаміка експресії однієї з прозапальних таких молекул на поверхні тих хелперів. Ми бачимо, що є пригнічення. Пригнічення, і це сприяє пригніченню автоімунної реакції при раційному склерозі. Тепер давайте поговоримо про гама-інтерферон. Гама-інтерферон – це імунний інтерферон, який виробляється Т-хелперами першого типу під час вже імунної відповіді, а не так, як альфа-інтерферон і бета під час активації природженого імунітету. І цей інтерферон має дуже виразні імуномодулюючі дії. Напевно, найбільш сильний з усіх трьох класів інтерферонів. Так, в мене чомусь переривається лекція. А, ось, да. Дивіться, два імунодефіцита дуже чутливі до гама-інтерферону. Це
так звана хронічна гематозна хвороба і дефіцит мілопроксаза – це обидва фагоцитарні імунодефіцити. Ми маємо запам'ятати, що гаметогрон дуже сильно активує фагоцитоз і може бути корисним при лікуванні неврологічних ускладнень цих імунодефіцитів. Також є такий розлад імунітету, як ідіопатична тактильна лімфопенія. Вона дає схильність до розвитку нейроінфекції, і гаметогрон також ефективне в лікуванні цього імунодефіциту. Церебральні мікози. Так, мікози мозку трапляються рідко, але треба згадати про гамма-інтерферон, як достатньо ефективний препарат поряд з антимікотиками для лікування мікозів. Епштейн-Барр-вірусні інфекції, туберкульоз мозку. Також проводили дослідження при шизофренії. А мені цікава саме атаксія Фрідріха. Справа в тому, що при атаксії Фрідріха гамма-інтерферон продемонстрував можливість пригнічувати нейродегенеративний процес. А це генетична нейродегенеративна хвороба. Мало неврологів знають про цей напрямок терапії, як ефективність гамма-інтерферону при атаксії Фрідріха. Зараз проводяться додаткові дослідження, щоб уточнити ці дані. Також лікування рубців після нейрохірургічних втручань, після травм, бо гамма-інтерферон, активуючи макрофаги, сприяє розсмоктуванню рубців. Це дуже також цікава тема. Посттравматична імуносупресія мається на увазі після травм мозку і після нейрохірургічних втручань. Ну і деякі і церебральні неоплазії. В нейроонкології також може бути використано цей препарат в комплексі з хіміотерапією і гамма-променями. Ось перед вами мультифокальний лейкоенцефаліт з моєї практики, викликаний шостим типом герпесу пацієнта з дефіцитом мілопероксидази. Ми говорили, що дефіцит мілопероксидази, фагоцитарний розлад, чутливий до гамма-інтерферону. Подивіться, як після курсу кількамісячного гамма-інтерферону зменшилась кількість осередків. Практично вдвічі, а може навіть втричі зменшилась кількість осередків, резолюція, де вогнище, за рахунок того, що проводиться довгострівала безперервна імуномолююча терапія гамма-інтерфероном. І компенсується імунодефіцит, таким чином скорочується вірусна репродукція. Інвазивні мікози. Будь ласка, ви бачите, що на цьому слайді, що гамма-інтерферон посилює відповідь організму захисну щодо мікозів, в тому числі мозкових форм ураження, і таким чином є ад'ювантною терапією щодо антимікозних хіміопрепаратів. Резистентний туберкульоз. От вам два пацієнта і рентгенограми легень, і видно до і після базисної гамма-інтерфонотерапії, наскільки відбувається розсмоктування осередків. А це хіміорезистентний туберкульоз, який має резистентність до 3-4 хімічних препаратів антитуберкульозних, антибіотиків. Злоякісні новоутворення. От бачите карциному, да, в ділянці козилка вушної раковини. І ми бачимо, що монотерапія гамма-інтерфероном сприяє усунення цієї пухлини. Це яскрава така демонстрація протипухлинних ефектів гамма-інтерферонів. Посттравматична імуносупресія. Так, пацієнти з травмою мозку мають тимчасовий імунодефіцит, який може кілька місяців тривати, дефіцит Т-лімфоцитів, лімфоцитопенію, і гамма-інтерферон може усувати цей імунодефіцит. Те саме стосується пацієнтів, які пройшли нейрохірургічні втручання з приводу пухлин, гематом та інших мозкових уражень. Тепер колоніостимулюючі чинники. Це вже наша остання рубрика. Дуже цікава тема. Неврологи можуть здиватися, а до чого тут препарати, які використовуються в гематології для контролю рівня нейтрофілів в неврології? Справа в тому, що крім того, що він стимулює мілопоез, він і має імуномодулюючі якісь впливи, ці препарати стимулюють регенерацію, а вона дуже важлива, да, при неврологічних хворобах. Чому? Бо вони мобілізують стовбурові клітини з кісткового мозку до крові, а потім з крові вона може потрапити в різні органи, в тому числі в центральну і периферійну нервову систему. Оця от модуляція аутологічних стовбурових клітин, вивід їх в кровотік є механізмом дії дуже привабливим в неврології. Тому препарати пройшли дослідження як в гематології, так і в неврології. Тому є гематологічні і не гематологічні покази. Подивіться, гематологічні – це, звичайно, нейтропенії. І нам цікаво, що нейтропенія індукована ганцикловіром. Коли ми лікуємо нейроінфекцію ганцикловіром, ми індукуємо нейтропенію. Вона може привести до бактеріальних ускладнень. Дуже важливо призначити додатково ще колоніостимулюючий фактор філграстім,
для того, щоб усунути це ускладнення. Ішемічні інсульти, травми спинного мозку, ішемічні ураження нижніх кінцівок через судинні порушення, первинні мишечні м'язові дистрофії, інвазивні мікози, в тому числі мозку, і посттравматична імуносупресія. Це перелік негематологічних показів, які можуть бути цікаві неврологу. І один з механізмів – це, звичайно, прорегенераторний ефект за рахунок мобілізації стовбурових клітин з кісткового мозку. Ось вам декілька досліджень, щоб я був голословним по ішемічному інсульту. Це просто два дослідження, їх набагато більше, де використовували саме колоніостимулюючі чинники, гематологічні препарати для того, щоб зменшити обсяг ураження мозку при ішемічному інсульті. Обидва ці дослідження позитивні, як ви бачите, і можна цілий огляд написати по цій темі, але ця стратегія досі залишається незатребуваною. І це в умовах дефіциту надійних нейропротекторних чинників неврології. М'язові дистрофії. Так, первинні м'язові дистрофії, генетичні хвороби м'язів, інвалідизуючі, вкрай важкі прогредієнтні хвороби, які не мають наразі в багатьох випадках клінічного розв'язання. Ми можемо використовувати колоностимулюючі чинники для наростання м'язової маси, а знову ж таки за рахунок прорегенераторного ефекту. І ми бачимо ось одне з досліджень, результати його, які вказують на позитивний трофічний ефект колоностимулюючих чинників при первинних м'язових дистрофіях. Дякую за увагу. Я хочу підвести певний підсумок своєї лекції. По-перше, це ніщо інше, як така коротка вижимка, реферат, можна сказати, тої інформації, що викладена в моїй останній монографії, яка називається «Імунотерапія». Тут бачите 700 майже сторінок. Тут ви знайдете всю інформацію, більш детальну, більш фундаментальну, ґрунтовну по цим темам. По темам застосування імунотерапії в різних медичних спеціальностях, включаючи в неврології. Ви можете через USON.info, через наших організаторів нашого заходу, онлайн-семінару, зв'язатися і придбати цю книжку, і ви зможете знайти відповіді на всі питання, які, можливо, виникли під час цієї лекції, бо через брак часу і через великий обсяг інформації я не встиг, звичайно, пояснити і заглибитися. Ми хоча б пройшли, скажімо так, по основним показам, щоб хоча б я їх озвучив, ви їх почули і бачили ті багаточисельні напрямки застосування нормального імуноглобуліну, інтерферонів різних класів, альфа, бета, гамма і колоніостимулюючих чинників, гранулоцитарного і гранулоцитарно-макрофагального колоніостимулюючих чинників. Дякую за увагу. Дякую за увагу. Якщо у вас будуть питання і по попередній лекції, по моїй лекції, по наступним, будь ласка, пишіть до нас в чат. Ми обов'язково вам будемо відповідати на це питання. І ви, певно, зацікавлені в спілкуванні, в обговоренні цих проблем. Зараз також буде відеоролик, подивіться його уважно. І ми після цього поговоримо про проблему гіпергомоцистинемії. Дуже актуальну проблему. І ми послухаємо нашого наступного доповідача Турову Людмилу Олександрівну, яка вам розповість про проблему гіпергомоцистинемії, дефіцитофолатного циклу і шляхи корекції цього розпоширеного і дуже клінічно важливого феномену. Дякую за увагу. Вечер. Я рада приветствовать всех и, конечно же, готова поделиться очень, как на мой взгляд, актуальной информацией, потому что количество
больных и количество, ну, скажем так, не совсем даже, может быть, больных людей, но тех, у которых есть специфические генетические вариации, с каждым годом возрастает, и эта статистика, она неутешительна. Но, к сожалению, не каждый специалист глубоко знает метаболизм некоторых, ну, там, некоторых аминокислот и каких-то генетических моментов. Поэтому я с удовольствием хочу рассказать и представить свой доклад и поделиться, может быть, каким-то клиническим опытом своим, потому что имею возможность принимать одних из самых тяжелых детей в Украине, и не только детей, но и взрослых, и, может быть, поделиться новшествами какими-то или знаниями, которые каждый врач может применить на практике. Итак, сегодня мы поговорим про гипергомоцистеинемию при нейрогенетических синдромах, а их достаточное количество, клинику и диагностику гипергомоцистеинемии. На сегодняшний день, конечно же, все знают, что гомоцистеин – это и есть серосодержащая аминокислота, которая в нашем организме, она поступает в наш организм через продукты питания, и она не синтезируется просто так, а проходит определенный свой путь. Ну, мы поговорим, какие есть пути образования гомоцистеина, но какие есть важные функции, которые мы должны с вами запомнить? Это влияет на метилирование, и это самая важная функция, потому что на сегодняшний день среди врачей, клинических генетиков, метаболистов существует такое, ну, как бы это даже не мнение, это доказательная база, что фолатно-метиониновый цикл – это один из основных циклов, который играет важную скрипку, да, или он это как дирижер в большом оркестре, потому что как только мы выравниваем этот цикл, мы можем выровнять другие метаболизмы. Почему? Потому что именно этот цикл влияет на эпигенетические нюансы, то есть он влияет на метилирование, тем самым он запускает те процессы, когда мы можем либо заставить ген заработать, да, либо заставить ген, наоборот, замолчать и не дать ему воплотить все реакции, которые он контролирует. Конечно же, и на моей практике я это вижу, и важным моментом является то, что гомоцистеин влияет на детоксикацию. А детоксикация происходит первая и вторая фаза, вы же знаете, у нас происходит печень, и об этом тоже я дальше покажу, почему это так важно. Но как только у нас есть нарушение фолатно-метионинового цикла, у нас гены детоксикации тоже работают неправильно. И всегда это сопровождается патологическими реакциями, патологическими процессами. Как только приходит человек с нейрогенетическим синдромом любой дисфункцией, которая касается центральной нервной системы, первым этапом это всегда будет нарушена функция детоксикации печени. Всегда. Кто бы там что ни говорил, но как показывает практика, как показывает исследование, это важный регуляторный момент, на который мы должны обращать внимание. Конечно же, на обмен жиров, белков и микроэлементов, потому что микроэлементы есть кофакторы множественных реакций, в том числе и фолатно-метионинового цикла, и он связан с биосинтезом глутатиона, таурина, аденозина, а глутатион – это и есть один из мощных наших веществ, которые влияют на функцию детоксикации. Если вы посмотрите, то есть классификация, которая, конечно же, придумана и создана не мной. Это классификация академика Гречаниной Веры Яковлевны, которая показала, что почти что все реакции, да, и распределение в тканях происходит у нас где? Это печень и головной мозг. Да? В основном это энергозависимые органы, потому что при нарушении метилирования у нас будет еще страдать функция, митохондриальная дисфункция будет всегда, но это уже отдельно процесс, мы об этом отдельно поговорим, но я хотела бы вам показать, вы видите, что почти что при, неважно, какая у нас будет классификация, но всегда страдают внутренние органы, в первую очередь это органы детоксикации, выведения и, конечно же, головной мозг. Есть самый важный момент, то, что многие доктора зачастую упускают, да, что есть 4 пути образования повышенного гомоцистеина.
И от того, насколько мы понимаем, какой путь нарушен, от этого и будет зависеть коррекция данного состояния. Иногда мы получаем как бы генетику, которую делают все лаборатории нам известные, и видим, что есть, что в генах, которые там три некоторые делают лаборатории, некоторые четыре, все хорошо, нету никаких изменений. Но при этом гомоцистеин зашкаливает, так и есть. Потому что это как бы наиболее это гены, которые может делать любая лаборатория, праймеры на них самые доступные, и в основном не делается весь фолатно-метиониновый цикл. А смотреть нам нужно не только эти гены, а как можно больше, если мы хотим разобраться в этом вопросе. Потому что если у нас есть нарушение, например, вот идет звено, которое вы видите, идет вниз, да, гомоцистеин превращается в цистатион, потом в эльцистеин, то у нас нарушается другая фаза, и при этом препараты, которые мы привыкли давать, там витамины группы В, фолаты, они будут противопоказаны, они не будут нужны, потому что они будут выполнять совсем другую дисфункцию. Конечно, вы сейчас не можете это все заполнить, и для вас это не требуется. Просто самым важным моментом является в этом всем понять, что не только есть один метаболический путь, а их три, а иногда даже дается и четыре, ну это уже для глубоких метаболистов, для того, чтобы понять, что происходит. И только когда мы поймем, мы тогда можем уже как-то коррегировать. Итак, какая основная функция самого же фолатно-метионинового цикла, да, той картинки большой, которую мы показывали? Это, конечно же, влияет на экспрессию, активность гены. То есть от функции фолатно-метионинового цикла зависит, насколько наши гены будут активны. Влияют на функцию детоксикации, я уже об этом говорила. Поддерживают энергетический обмен, тоже говорила, что это всегда будет митохондриальная дисфункция, если будут нарушения со стороны фолатно-метионинового цикла. Участвуют в обмене гистамином. Очень часто, как только обращается пациент с какой-то патологической, с какой-то патологией, которая затрагивает центральную нервную систему, будут либо псевдоаллергии, либо непереносимости тех или иных продуктов, либо непереносимости каких-то веществ. Это, вот знаете, как только... Почему это так важно? Потому что это не касается только одного фолатно-метионинового цикла. Это касается многих органов и систем, то есть идет полиорганность поражения. Иногда врач, клинический генетик просто не знает, с чего начинать. Вот с чего начинать? С иммунологии, с аллергологии, либо контролировать уже сами метаболические нарушения. Но важным моментом вы просто должны запомнить, что нету такого, что у этих детей не будет каких-то нюансов и не будет, всегда будут иммунологические нарушения, так же и у взрослых, не только у детей, и всегда будут иммунологические тоже нарушения, если мы сделаем полный чекап организма, мы это можем увидеть. Конечно же, она влияет на биотрансформацию эстрогенов. Вы видите, что иммунная регуляция при этом тоже может нарушаться. Обмен нейротрансмиттеров, и это очень важно, потому что это и синтез дофамина, и серотонина, и норадреналина, ацетилхолина. Вот почему дети, которые, например, с СДВГ, всегда имеют нарушение фолатно-метионинового цикла. Ну, по крайней мере, я буду говорить только о своих данных, да, которые есть у меня, и у тех данных, которыми я владею, это уж точно. Ну, не то чтобы всегда, но 90% у них есть нарушение фолатно-метионинового цикла. На синтез мелатонина, вот почему есть проблемы со сном. Ну, конечно же, эпигенетическая регуляция, и уже давно-давно доказано, что как только у нас есть нарушение эпигенетической регуляции, да, нарушения, которые влияют на то, что у нас нарушен фолатно-метиониновый цикл, то у этих людей есть склонность к онкопатологии. Зачастую, когда к нам приходят пациенты, мы спрашиваем родословную. И если родословная отягощена онкологической патологией, неважно какой, то в этой семье это будет передаваться по наследству. И,
каждым новым поколением это будет усугубляться. Поэтому мы должны об этом помнить. Я сейчас не говорю о генной предрасположенности к онкопроцессу. Я сейчас говорю об этапе метилирования. То есть метилирование будет нарушено. И это всегда выльется в какой-то патологический процесс. Если это дети, то это может быть и задержка, и РАС, и СДВГ, и эписиндром, и очень много-много-много накладывается. То есть наша с вами задача правильно собрать анамнез для того, чтобы мы понимали, что мы видим и что мы будем ожидать уже от работы с пациентом. Конечно же, вы видите на этой картинке, что почти что на все органы и системы воздействует этот гомоцистеин, но самые важные, те, которые мы с вами уже проговорили, это и проницаемость сосудистой стенки, и проницаемость, и оксидативный стресс, и митохондриальная дисфункция, и ментальные дисфункции, ну и, конечно, неврологическая патология. На этой табличке, именно в этой табличке вы видите, что есть определенный полиморфизм, то есть представлены самые известные полиморфные варианты генов системы палатно-метионинового цикла. И вот вы видите, что каждый ген контролирует определенную реакцию. И именно от этой реакции будет зависеть, какой препарат. Если мы видим, например, что произошла мутация в определенном гене, то мы даем тот или иной метаболит для ускорения какой-то реакции, либо наоборот, для того, чтобы ее как-то затормозить. И вы можете увидеть, сколько есть на сегодня таких значащих генов, которые, ну, как по мне, должен знать почти что каждый доктор. Но важным моментом является то, что существует такое понятие, как гиперметилирование и гипометилирование. Сейчас мы с вами поговорим о гипометилировании. Что это такое? Это когда проявляется гипергомоцистеинемия, то есть в крови мы можем видеть повышенный гомоцистеин. При этом может быть, если у нас есть возможность обследоваться и увидеть еще, например, посмотреть на тяжелые металлы или на микроэлементоз, то мы можем увидеть, что будут превалировать тяжелые металлы. Это дети или взрослые, которые склонны к частым инфекциям, потому что могут истощаться метильные группы. Ну и в основном это люди, которые имеют специфический фенотип, то есть они, это называется еще морфаноподобный фенотип или морфаноподобное состояние, когда люди высокого роста или дети худенькие, пониженного питания, вроде бы они кушают неплохо, но при этом они такие диспластичные, потому что гипермобильность суставов есть, да, и мамы радуются, ой, мой ребенок, я бы так хотела отдать на гимнастику, потому что он такой мобильный, а при этом мы видим, что есть синдром дисплазии соединительной ткани, потому что будут нюансы со стороны сердечно-сосудистой системы всегда, может быть дополнительная хорда, пролапс митрального клапана, это, понимаете, это те нюансы, которые идут вместе, как только мы видим определенный фенотип, мы уже знаем, чего нам ожидать, ну, по крайней мере, это наша работа, когда мы сосчитываем информацию с фенотипа, это называется синдромологический анализ. Это могут быть, конечно же, проблемы со зрением, и это обязательно, то есть первые врачи, которые, или коллеги, которые должны сопровождать такого ребенка, это должен быть обязательно кардиолог, это должен быть окулист, который может диагностировать состояние, это должен быть невролог, невропатолог, ну, конечно же, генетик, потому что он должен установить эту причину, и ортопед-травматолог, потому что это будет нарушение осанки, это будет... мы будем видеть еще нюансы плоскостопия, да, вальгусная установка стоп. Ну, очень много проявлений синдрома дисплазии соединительной ткани, которая будет сопровождаться при гипометилировании. При этом мы можем еще видеть такие нюансы, как вроде бы молодая девушка, которая к вам обратилась, да, или молодой парень, а у него по телу очень много сосудистых звездочек. Это, вот эти вот сосудистые звездочки и будут говорить, что есть уже проблемы с гипометилированием.
метилированием. Если мы будем видеть еще такие нюансы, как ну, многие говорят, у меня очень много за последнее время появилось много родинок, да, есть невусы, и эти невусы такие темные, это тоже первый признак, что есть что этот человек гипометилят, это, ну, мы так называем таких людей. Если же мы видим еще такие, вот знаете, сам фенотип – это светлые волосы, бледные кожные покровы, да, и при этом мы видим, посмотрим на ладони и подошвы, они будут ярко-красные. Это тоже говорит о том, что вот почему мы всегда просим, пожалуйста, покажите ладони, покажите подошвы. Ну, вообще в моей практике я полностью раздеваю пациента и смотрю, потому что все нюансы на теле нам говорят уже о многих процессах, которые могут происходить, понимаете? Дальше. Ну, конечно же, и ускоряется старение, если идет гипометилирование. Итак, если повышение более 5 микромоль на литр у детей и там, более 7 микромоль на литр у подростков, а у взрослых допускается до 8 и не более. Я знаю, что многие лаборатории дают там, и 11, и 15, и выше, но уже давным-давно доказано, что если гомоцистеин повышается более чем 8 микромоль на литр, это состояние имеет серьезные последствия. Почему? Потому что мы можем просмотреть гомоцистеин в крови, но давным-давно доказано, что в проникновение этой аминокислоты через гематоцефалический барьер в мозг повышается в разы, то количество, которое прошло через гематоэнцефалический барьер, намного выше. И при этом идут уже проявления поражения центральной нервной системы. Это могут быть депрессии, это могут быть склонность к каким-то параноидальным процессам. Это могут быть, если это дети, то это, я уже говорила, гиперактивности невозможно уложить спать. Ну, раз, даже не буду обсуждать, потому что клинику, наверное, каждый доктор знает. Да? Это могут быть всевозможные проявления со стороны центральной нервной системы, как и угнетение, так и гипервозбуждение, которое проявляется многими нюансами. Повышение уровня гистамина в крови. Вот то, что я говорила, да, это всегда будут сопровождать. Смотрите внимательно на тело человека. Оно всегда просигнализирует нам о том, что есть готовность, аллергическая готовность к чему-то. И это первый признак, что у нас гены детоксикации работают плохо, и есть нюансы с гомоцистеином. Ну, естественно, повышение уровня фолата в крови, дефицит цинка параллельно с низким дефицитом меди. Вот почему очень важно делать полный чекап организма, а не просто ограничиваться каким-то биохимическим тестом, и то он неполным. Это очень важно. Высокая вероятность накопления тяжелых металлов и дисфункция митохондрий. Мы дальше поговорим, как это диагностировать. Вы видите, что это большие исследования, которые показали еще в 1997 году, что если гомоцистеин выше, чем 5 ммоль на литр, то количество патологических нюансов, которые связаны с его повышением, даже есть такие работы, которые показывают, что если повышается более чем, например, от исходной точки более чем на 5, то увеличивается в разы вероятность синдрома внезапной смерти и не только. Есть еще такое понятие, как гиперметилирование. Мы как клинические генетики, мы называем это гиперметиляты. Да? Ну, конечно же, это все зависит от того, какой ген и как сработал. Мы уже с вами об этом, я вам показывала, какие изначально, на какие гены мы обращаем внимание. Конечно же, будет это повышение метаболитов серотонина, норадреналина, дофамина. Вот почему это обязательно нужно делать в моче. Низкий уровень гистамина в крови при этом будет ниже. И дефицит цинка на фоне повышенной меди в крови. А вот теперь самое интересное. Если мы видим какие-то нюансы, да, если мы хотим увидеть или продиагностировать какие-то изменения, то мы можем обследовать еще показатели, если у нас нет возможности, например, посмотреть
генетический тест, то вот, пожалуйста, есть показатель, например, метионин, и есть его действие, да, на что он может влиять. И именно понимая, что этот показатель нарушен, то такая именно реакция будет у нас тоже нарушена. И тогда мы даем определенный препарат, и я вам дальше покажу. Позвольте, я не буду повторяться, потому что это специально сделано для вас, для того, чтобы вы сфотографировали. Конечно же, запомнить это достаточно тяжело, но тем не менее можно. Итак, запомним, что дети до пубертата это должно быть не более 5 микромоль на литр, взрослые это не более 8 микромоль на литр. На нашей кафедре было проведено собственное исследование, да, там за последние 2 месяца мы пронаблюдали детей, которые обратились с разными нейрогенетическими синдромами, и при этом обязательно сопутствовала еще гепатобилиарная патология. Из них 15 детей, это дети, которые были с этими синдромами, и 15 детей, это здоровые дети. Я очень рада, что имею возможность обследовать здоровых детей, которые приходят просто для того, чтобы не реализовалась какая-то патология. И есть сознательные родители, которые приводят их именно для этого. То хочу обратить ваше внимание, что средний уровень гомоцистеина у них не был таким же и высоким, но при этом степень поражения центральной нервной системы и гепатобилиарная дисфункция у них зашкаливали. Поэтому это очень важно. Иногда мы думаем, и вот я на многих конференциях такое слышала, когда молекулярные генетики говорят, что для того, чтобы мы увидели поражение каких-то органов и систем, это должно быть более 50. Но я так считаю, что если перед вами находится пациент, это не просто я считаю, это просто уже опыт, который наработанный. Когда перед тобой находится пациент, который имеет не такие высокие цифры гомоцистеина, но при этом у него превалирует целый ансамбль всевозможных метаболических нарушений, и когда мы видим проявление этих нарушений, то говорить о том, что, извините, мы будем ждать 50, то я думаю, что до 50, если будет и будет такая цифра, то тогда у меня вопрос, насколько хорошо работают наши врачи, если они допускают такие цифры, понимаете? Поэтому не нужно смотреть на то, чтобы это было высокое. Иногда даже невысокие повышения дают большую реакцию, потому что у каждого человека есть своя чувствительность, свой порог к чувствительности к определенному нарушению метаболизма. И иногда он может быть незначительным, но при этом клинические проявления уже будут превалировать. Ну и хочу сделать вывод, что почти что у 30 обследованных пациентов была умеренная или средняя гипергомоцистеинемия. Вот алгоритм обследования, который я применяю у каждого пациента. У каждого. Конечно же, если это более легкий, там некоторые показатели мы не исследуем. Но если это более... Ну, а у меня нету более легких людей, у меня почти что все имеют серьезные нюансы, то жалеть и вот говорить, ну подождите, давайте мы это не сдадим, либо давайте мы это сдадим, я не рекомендую. Почему? Потому что как только мы видим всю клиническую картину, тогда мы можем уже как-то влиять на какие-то процессы. Если мы этого не видим, то, понимаете, лечить один симптом или коррегировать этот симптом мы не можем, потому что в нашем организме все взаимосвязано. И нужно рассматривать организм как целостную систему, а не как там только поражение там, центральной нервной системы, а при этом гепатобилиарная дисфункция у нас уходит. Да? Только поражение центральной нервной системы, а кишечная которая будет проявление, например, нарушения метаболизма в кишечнике, мы не будем трогать, но это невозможно. Это просто невозможно, это нонсенс. Мы должны рассматривать в целом и коррегировать те состояния. Иногда, когда мы коррегируем, например, только дисбиоз, улучшается ментальная функция, и это тоже очень важно. Поэтому нужно на это смотреть. И вот насколько связано повышение гомоцистеина с фазами детоксикации печени. Это важные моменты, потому что если у нас есть возможность посмотреть генетический паспорт, либо хотя бы не паспорт, а панель, хотя бы две панели, это фолатно-метиониновый цикл и гены детоксикации, то мы уже можем подобрать степень их
реабилитации, да, то есть мы можем подобрать ту терапию, ту кофакторную терапию, которая нужна именно этому пациенту, потому что у каждого пациента могут быть одинаковые симптомы, но причины возникновения этих симптомов могут быть разные, даже если перед вами находится 50 людей с одинаковыми симптомами, это точно, я вам говорю. Конечно же, первым и очень основным является диета с ограничением метионина. И вы можете увидеть, на этом слайде показано, в каких продуктах содержится как много метионина и что мы должны максимально ограничивать. Я не буду повторяться, это видно. И мы составляем специальную диету. Для того, чтобы понимать, как это сделать, есть вот такая таблица, в которой указано, какая суточная потребность должна быть в аминокислотах. Потому что, если это ребенок, он растет, и не давать ему качественный белок мы не можем, ну, потому что должны быть пластические материалы, но при этом мы должны не перегружать, потому что чем больше, если будет высокобелковая диета, будет сильная нагрузка на почки, сильная нагрузка на печень, и это все будет уходить снова в метаболический мусор, и это очень важно. Какая должна быть терапия? А вот терапия как раз таки показана здесь. В зависимости от того, какой у нас нарушен ген, такая у нас и будет терапия. Вот мы выбираем терапию, понимая уже, где и в каком гене, или в каком из этих трех, да, или четырех метаболических путей произошел метаболический блок. И только когда мы это понимаем, мы можем дать то или иное вещество. Потому что ко мне приходили дети и взрослые, у которых превалировали витамины группы В. А это всегда намного хуже, нежели их недостаток. Потому что это идет витамины группы В, это являются сильными провоспалительными агентами. Если их очень много, они еще хуже влияют на центральную нервную систему. Это тоже нужно помнить. У меня были дети, у которых превалировал витамин D, и это тоже нельзя допустить, потому что еще хуже. Это говорит о том, что нужно сначала выровнять наш метаболизм, а потом уже коррегировать состояние. И получается, что вместо того, чтобы помочь пациенту, мы убираем, выравниваем то, с чем он к нам пришел. Поэтому это очень важно. Вы можете это себе перефотографировать, либо заснять, для того, чтобы понимать, какую коррекцию мы можем провести. Я знаю, что следующий после меня будет еще раз доклад по как раз-таки коррекции. Я думаю, что я специально не касалась этой темы, потому что ее обязательно вам расскажут. Пользуясь случаем, хотела бы пригласить каждого из вас, того, кто интересуется нейрогенетикой, метаболомикой, на свой курс по нейродиетологии и нутригенетике, где мы подробно объясняем все нюансы, которые происходят с пациентом, у которого есть поражение или у которого превалируют нейрогенетические синдромы. Я всем желаю здоровья, добра и максимально продолжать развиваться, потому что в этом и есть наша индивидуальность и наша сила. Благодарю за внимание. Дякую за дуже цікаву і корисну лекцію. Справді, гіпергемоцистинемія – це проблема сучасної популяції і раннього дитячого віку, і третьої частини життя. Але дуже мало уваги приділяється в конференціях, в симпозіумах. Тому я дуже радий, що ми сьогодні поговорили про це і зараз продовжимо про це говорити. Хочу вам презентувати таку мікропрезентацію, я її озвучу, щодо агентів терапевтичних, які ми маємо наразі для того, щоб скомпенсувати генетичний дефіцит волатного циклу. А потім ми послухаємо вже нашу останню лекцію. Значить, ви тільки що бачили доповідь, прекрасно прочитано про те, що дефіцит волатного циклу є один з найпоширеніших розладів, який є в організмі людини. Зараз вважають, що носієм хоча б одного поліморфізму генів волатного циклу є 30% населення. Комбінація таких поліморфізмів, особливо в гомозиготній формі, вона приводить до клінічної квартирної хвороби. Ось перед вами цей слайд, що ви вже бачили. Він показує послідовність
метаболізму фолієвої кислоти, коли вона потрапляє в організм, до її активної форми, яка називається 5-MTHF1 або 5-метил-тетрахідрофолат. І це найбільш активна метаболічна форма. І через мутації в генах просто-напросто фолієва кислота може не доходити до цієї активної форми, і відповідно фолатний цикл може не працювати. Це приводить до вторинного збою метіонінового циклу і феномену гіпергомоцистинемії, аутоінтоксикації організму. У нас є компанія, яка представляє продукцію антидотів для пацієнтів з дефіцитом фолатного циклу. Це наш сьогоднішній спонсор. Я, користуючись нагодою, висловлю свою щиру подяку за підтримку нас в організації даного онлайн-семінару. Це Danson Pharma. Вона представляє продукцію відомої міжнародної компанії Ximagen. Ви бачите перед собою декілька продуктів, дуже корисних для детоксикації пацієнтів з дефіцитом фолатного циклу і феноменом гіпергомоцистинемії. Це активні форми фолієвої кислоти. Вже кінцевий активний метаболіт, який пройшов всі етапи, які можуть бути порушені в організмі людини, він вже готовий і може надійти зразу в організм, оминаючи мутації, оминаючи генетичні блоки. Це 5-метил-тетрагідрофолат, або скорочено 5-MTHF. Дуже ще корисна комбінація – це поєднання метил-тетрагідрофолату з метильною формою вітаміна В12, з метилкобаламіном. Знову ж таки, ви маєте розуміти, що ціанокобаламін може не метаболізуватися належним чином у пацієнтів з генетичним дефіцитом фолатного циклу. А в нас більшість препаратів, які зареєстровані, це ціанокобаламін. Метильна форма, вона також засвоювана у пацієнтів з генетичним дефіцитом фолатного циклу. То вона є більш зручною і більш корисною для таких пацієнтів. Але у нас бракує продуктів на ринку метильної форми. Зараз є офіційно зареєстрований такий продукт, який містить одночасно і метил-тетрагідрофолат, і метилкобаламін. Досить ефективний засіб для зниження рівня гомоцистеїна, для нормалізації його рівня і профілактики пов'язаних ускладнень. Також слід розуміти, що гомоцистеїн чинить нейротоксичні ефекти не обов'язково в таких великих концентраціях, як 50 мікромоль на літр. У маленьких дітей, у яких підвищена проникнення з гематоенцефалічного бар'єру і менші концентрації, можуть викликати певний нейротоксичний ефект з ураженням мієліну. І brain sustain – це композиція структурних блоків, з яких складається мієлін для нейрореабілітації. Також до вашої уваги. Також такий комплекс нутрієнтів і метаболітів, який називається метилпротект. Це комплексний підхід також до вирішення проблеми генетичного дефіцитного фолатного циклу і до феномену гіпергомоцистеїнемії. Ви бачите склад. Ці всі компоненти сприяють зниженню рівня гомоцистеїну і нормалізації метаболізму. І ми говорили, що фолатний цикл тісно асоційований з циклом метіаніну. І, власне кажучи, гомоцистеїн формується в циклі метіаніну. І вторинна дисфункція циклу метіаніну – це наслідок накопичення мутації або поліморфізмів, їх різні автори по-різному називають, в самих генах циклу фолієвої кислоти. Аденозіл-метіанін, да, це метаболіт, активний метаболіт, який також сприяє утилізації гомоцистеїну до неактивних форм, які не мають токсичної природи. Комплекс цих препаратів метил-тетрагідрофолат, метилкобаламін, метилпротект, аденозіл-метіанін – це якраз і є той метаболічний щит для багатьох пацієнтів з генетичним дефіцитом фолатного циклу. Так, ці пацієнти можуть потребувати і інших форм терапії, залежно від того, які ускладнення формуються. Але от про що ми говоримо, це є базисна метаболічна терапія, яка регулює базисні метаболічні порушення, які виникають у пацієнтів з дефіцитом фолатного циклу.
Це невеличкий такий екскурс, щоб ви були зорієнтовані, що на ринку України є вже продукція, не треба і замовляти спеціально, як це було раніше. Треба було по 2 тижні чекати за кордон. У нас є зареєстрована продукція високої якості для клінічного ведення таких пацієнтів. Дякую за увагу. А зараз ми переходимо до останньої доповіді в нашій сьогоднішній програмі. Я радий запросити професора Майсенки Валентину Олексіївну з дуже цікавою доповіддю, яка стосується проблеми мікробіома і мікробіоти. І повторююсь неврологам, що зараз активно розробляється проблема вісі мікробіота кишківник-мозок. І в цьому контексті буде дуже-дуже корисною дана лекція. Дякую. Передаю. Узнав о трансферфакторах, около 20 лет назад учредители Фолайф Дэвид и Бьянка Лизенби рискнули пуститься в путешествие, которое впоследствии изменило к лучшему качество жизни тысяч людей по всему миру. Трансферфакторы были открыты доктором Шервудом Лоренсом в 1949 году. Это не витамины, минералы или лекарственные травы. Это информационные молекулы, которые переносят ценную иммунную память и знания между иммунными клетками организма и от одного организма другому. Человеческое тело состоит из клеток, строительным материалом для которых являются белки, крупные сложные молекулы, состоящие из небольших кирпичиков, аминокислот. Цепь из 2 или более аминокислот формирует пептид. Трансферфакторы представляют собой цепи, в которые входят от 40 до 44 аминокислот. Функцией трансферфакторов является перенос информации между иммунными клетками организма. Трансферфакторы помогают иммунной системе узнавать потенциальные угрозы здоровью, отвечать на них и запоминать их. Трансферфакторы могут передаваться от одного организма другому. Продукты линии Фолайф трансферфакторов способствуют поддержке вашей иммунной системы. Наша собственная команда исследователей и разработчиков и научно-консультативный совет, состоящий из диетологов, иммунологов и других специалистов в области медицины, постоянно повышают стандарты разработки формул БАД и их качество. Фолайф Трансферфактор Классик – это первый продукт компании. Его основным ингредиентом является Ультрафактор XF. Ультрафактор XF – это фирменный концентрат ультрафильтрованных белков трансферфактора и других пептидов из коровьего молозива. Фолайф Трансферфактор Классик поддерживает способность иммунной системы узнавать потенциальные угрозы здоровью, отвечать на них и запоминать их. Он повышает активность природных клеток-киллеров. Фолайф Трансферфактор Трайфактор Формула включает в себя 3 фирменных концентрата для обеспечения широкого спектра поддержки иммунной системы. Первый, как и Фолайф Трансферфактор Классик, трайфактор содержит ультрафактор XF. Второй, овофактор, защищенный патентом США, концентрат белков Фолайф Трансферфакторов и других пептидов из желтка куриных яиц. В третий концентрат входят молекулы с низким весом, полученные из коровьего молозива методом ультрафильтрации. Фолайф Трансферфактор трайфактор формулы содержит самое большое количество Фолайф трансферфакторов в каждой капсуле. Кроме того, продукт усиливает активность естественных клеток-киллеров до 283%. Фолайф трансферфактор плюс трайфактор формула обучает, стимулирует и балансирует действие иммунной системы с помощью эксклюзивной трайфактор формулы. Продукт содержит ультрафактор XF, овофактор и концентрат ультрафильтрованного коровьего молозива. В составе присутствует смесь нутриентов, в которую входят кордицепс, дрожжи пищевые, шампиньон агарик блазеи, листья алоэ, семена овса, экстракт листьев маслины, грифола курчавая и шиитаке. Суточная доза 3 капсулы содержит 10 мг цинка, 67% рекомендуемой суточной потребности. Продукт усиливает активность естественных клеток-киллеров до 437%. Все продукты линии Фолайф трансферфакторов запатентованы в США и некоторых других странах.
Все продукты компании Full Life произведены с соблюдением правил надлежащей производственной практики GMP. Мы контролируем качество используемых ингредиентов, упаковочных материалов и готового продукта посредством строгого документирования и протоколирования всего производственного процесса. Гарантия качества распространяется на весь срок годности продукта. Шановні слухачі, шановні глядачі, шановні учасники сьогоднішньої конференції. Сьогодні ми розглянемо надзвичайно цікаву інформацію про зв'язок кишкової мікробіоти і імунної системи. Кишкова мікробіота – це один з визначальних факторів людського здоров'я. Це ще один орган нашого організму вагою до 2 кілограм, який налічує близько 100 білонів клітин, що в 10 разів більше, ніж власних клітин організму людини. Кишкові бактерії відіграють вирішальну роль в підтримці імунного і метаболічного гомеостазу і відіграють важливу роль у захисті проти патогенних мікробів. Мікробіота грає фундаментальну роль в індукції, тренуванні і функціонуванні імунної системи. Порушення кишкової мікробіоти або дисбіоз пов'язані з багатьма проблемами здоров'я, як в межах шлунково-кишкового тракту, так і поза ним. З іншого боку, в свою чергу, імунна система в значній мірі розглядається як засіб для підтримки симбіотичних, дружніх стосунків господаря з мікробіомом. При оптимальній роботі цей альянс, імунна система, мікробіота, дозволяє індукувати захисні реакції на патогени і підтримувати регуляторні шляхи, які беруть участь у формуванні толерантності до нешкідливих агентів. На сьогодні в Україні проходять клінічні випробування 4 лікарських засоби. І один із них уже затверджений і рекомендований до практичного застосування. На чому базується їх вплив? Це інгібувати віруси, це інтерфероногенні властивості. Основними продуцентами є інтерферон, і його продуцентом є епітелій кишечника, гепатоцити, Т-лімфоцити і гранулоцити, що підвищує резистентність організму до вірусних інфекцій, а разом спричиняє протизапальний, жарознижувальний і анальгетичний ефекти. Саме в цьому напрямку на сьогодні йде пошук засобів боротьби із такою небезпечною хворобою, як COVID-19. Цікаво, що на сьогоднішній день вже в світі вченими із Саудівської Аравії створена реалістична 3D-модель SARS-CoV-2 на рівні атому коронавірусу. І вивчено, і встановлено, що складається з білкових шипів на поверхні, а також генетичного матеріалу, що ховається всередині вірусної мембрани, добре видно на цій прозірці. І діаметр вірусу становить близько 120 нанометрів, що приблизно в 1000 разів менше за ширину людського волосся. Модель показує, що деталі вірусу неможливо побачити, але вдосконалити вивчення шляхів впливу вірусу на організм людини можливо. На сьогодні відомо, що наступні 4 протеази коронавірусу відповідають за його реплікацію та здатність до проникнення у клітини нашого організму. Це трихімотрипсин-подібна протеаза, ключовий білок коронавірусу, папаїн-подібна протеаза – фермент, який є критично важливим для інвазії та реплікації вірусу. РНК-залежна полімераза – це незамінний фермент, який забезпечує реплікацію та транскрипцію РНК коронавірусу, а також протеїн шипів. Коронавірус на власній поверхні має шипи, білки яких зв'язуються з рецепторами клітинних мембран і викликають і спонукають інвазію. На сьогодні важливим моментом є відомості про мутацію SARS-CoV-2, який викликає хворобу COVID-19. А саме, мутований вірус краще потрапляє в людські клітини, ніж вірус без змін.
Зміни білка шипів, за допомогою якого вірус проникає до клітин, схоже, дозволяють йому краще злипатися і функціонувати більш ефективніше. Мутований вірус є більш трансмісивним, ніж звичайна його версія. А це значить, що пацієнти з мутованим вірусом мають більшу кількість вірусу в межах одного простору. І це свідчить про те, що люди, які заражені саме мутованими вірусами, вони більш заразні для оточуючих. Ось тому сьогодні ми таку роль приділяємо користуванню і використанню масок. Як вірус попадає в організм людини? Тут задіяні епітелії верхніх дихальних шляхів, епітеліоцити шлунка, епітеліоцити кишечника, клітини-мішені, які мають рецептори ангіотензин-перетворюючого ферменту другого типу, це дихальний тракт, нирки, стравохід, сечовий міхур, клубова кишка, серце, центральна нервова система. А альвеолярні клітини другого типу легень, і саме їх 80% саме їх рецепторів визначають розвиток у того чи іншого пацієнта пневмонії. І надзвичайно важливу роль у цих процесах відіграє імунна система, а саме у контролі реплікації коронавірусу. В якості потенційних терапевтичних методик розглядаються ті, які переважно спрямовані на блокування здатності вірусу зв'язуватися з рецепторами клітин і пригнічення реплікації вірусу. Які ж групи ризику є на сьогодні? Про це вже говорили попередні доповідачі. Перш за все, це люди похилого віку. Вони входять до групи ризику дефіциту нутрієнтів внаслідок комплексу факторів, включаючи захворювання і пов'язані з ними, а саме зниження апетиту, обмежені фінансові можливості для придбання здорової їжі, вплив прийому великої кількості ліків, а також пацієнти, що мають артеріальну гіпертензію, інвалідність та інші захворювання. Чи існують індивідуальні відмінності в особливостях та ефективності імунної відповіді? Безумовно. Складні взаємодії генетики, способу життя, харчування, екологічних факторів зумовлюють різну спроможність до опору інфекціям. Незвичайно цікаві відомості на сьогодні з'явилися в літературі. Перш за все, імунний гомеостаз кишечника дуже чутливий до змін балансу між прозапальними агентами, такими як TH17, і регуляторними Т-клітинами, котрі контролюються коменсальними мікроорганізмами, тобто тими мікроорганізмами, які зазвичай живуть в нашому кишківнику. Сигнали кишкової мікробіоти налаштовують власне імунні клітини на про- і протизапальні реакції, викликаючи схильність до тих чи інших захворювань. Відомо, що мікробіота кишечника відіграє ключову роль в патогенезі сепсису та гострого респіраторного дистрес-синдрому. Відомо, що ендотоксини і мікробні метаболіти можуть впливати на легені через кров, а запалення в легенях може впливати, власне, на мікробіому кишечника. Перебіг респіраторних інфекцій також пов'язаний зі складом мікробіоти. І ще відомо, що SARS-CoV-2 пошкоджує кишківник, підвищує рівень прозапального цитокіну інтерлейкіну 18, а саме викликає запалення, і по його рівню можна оцінити ступінь запалення на момент огляду. А також підвищується рівень імуноглобуліну А, що погіршує перебіг захворювання і визначає тяжкість патологічного процесу. Хочу звернути вашу увагу на слова керівника Центру досліджень мікробіоти кишечника Університету Гонконга. Мікробіота кишечника при COVID-19 відрізняється високим вмістом патогенних і низьким якісних бактерій, здатних виділяти жирні кислоти. Ці результати обумовлюють низку довгострокових спостережень за ковідними пацієнтами, а також загрозу потенціальної фекально-оральної передачі віруса. Ось чому так важливо, крім наших масок, іще й користуватися рукавичками захисними.
У пацієнтів з COVID-19 встановлені значні зміни у фекальному мікробіомі, а саме зростання кількості умовно-патогенних мікроорганізмів, виснаження природних коменсалів впродовж всього періоду госпіталізації, виснаження симбіоти, яке зберігається у постковідному періоді. Ось чому цей період має такий затяжний характер. І слід звернути увагу на обсеменіння копробаксилами, Clostridium rhamnosus, Clostridium getwei, які корелюють із важкістю перебігу захворювання COVID-19. Існує також зворотна кореляція між бактеріями з протизапальними властивостями та важкістю перебігу COVID-19. Відомо і встановлено, що зворотна кореляція між бактеріями і протизапальними властивостями, а саме фекаліум бактерії праузніці і важкістю перебігу COVID-19, є одним з основних продуцентів масляної кислоти, а саме бутирату в товстій кишці, яка є основним енергетичним матеріалом для епітеліоцитів, що підтримує кишковий гомеостаз і що так важливо при інфікуванні бактеріями в якості захисту. Зростає рівень бактеріоїдів. Бачите, тут приведені різні їхні класи. Це і дореї, і мусельментіс, і інші, котрі подавляють експресію ангіотензин-перетворюючого ферменту 2. На сьогодні пошуки вчених базуються і на встановленні і пошуку вакцини для лікування COVID-19 шляхом вивчення мікробіоти. Тут цікава ця прозірка, оскільки вона вказує, що на сьогодні вчені вибрали за напрямок вивчити рівень Clostridium, спорогенезіс і інших, які мають активні протеолітичні ферменти, які здатні використовуватися в якості субстратів, білків і пептидів, гідролізуючи їх до амінокислот і піддаючи потім останні бродінню. Такі клостридії відносять до групи протеолітичних клостридій. І в останні роки ці клостридії були серйозно рекласифіковані, і тепер ось ведеться пошук вакцини саме на підставі вивчення цих бактерій. Хочу ще привести в сьогоднішньому семінарі надзвичайно цікаву і нову інформацію, про яку ще не говорять так широко засоби масової інформації. Це про виявлення нового виду бактерій, які називаються брачіспіра, і зв'язок їх з синдромом подразненого кишківника, який перебігає і переважає його перебіг з діареєю. Патогенний рід бактерій брачіспіра не виявляється на рівні мікробіому кишечника людини. Ці бактерії знаходяться під шаром слизу, захищаючи поверхню кишечника від фекальних бактерій. І вони містяться близько в келихоподібних клітинах, які виділяють слиз, прикріпляються до клітин кишечника. І звичайного аналізу зразків калу для виявлення цієї бактерії недостатньо. Натомість вчені проаналізували бактеріальні білки у слизі з біопсії тканин товстої кишки у 62 пацієнтів із синдромом подразненого кишечника та 31 здорового добровольця. І встановлені ці бактерії були виявлені у 19 із 62, тобто в третини пацієнтів. Раніше невідомий спосіб виживання бактерій на фоні лікування антибіотиками. Тобто сьогодні напрямок лікування COVID-19 може включити, це одна із версій, препарати, які раніше впливали на алергічну реакцію організму. Ну, як би ми не вивчали мікробіоти, але в народі кажуть, якщо ви хочете зміцнити свою імунну систему, вам слід перш за все подумати про свій раціон. Дослідження показують, що вітаміни А, С, Е, бета-каротин, а також мікроелементи цинк і селен відіграють надзвичайно важливу роль в укріпленні імунітету. Активують імунні клітини, стимулюють утворення антитіл, впливають на вироблення природних клітин-кілерів. І щодня така порада для всіх – включайте в свій раціон
багато свіжих фруктів, овочів, цитрусових, ківі. Цим самим ви збагатите свій раціон вітаміном С. І це дуже просто – захистити себе і зміцнити свою імунну систему шляхом здорового і різноманітного харчування. Сьогодні встановлені кореляції між введенням пробіотичних штамів і ростом мононуклеарних лейкоцитів. Введення цих штамів, особливо у людей похилого віку, це були добровольці, призвело до збільшення кількості мононуклеарних лейкоцитів і протипухлинної активності клітин кілерів. Експериментально доказано, що у інфікованих грипом мишей зростає кількість ентеробактерія СА на тлі зниження лактобацил і лактококів. Багато призначаємо сьогодні і розглядаємо інформацію про пробіотики і їх роль в подоланні інфекції. Пробіотики – це живі культури мікроорганізмів, які часто призначають у вигляді біологічно активних добавок і лікарських препаратів. Вони можуть бути в збагачених ними продуктах, наприклад, в кисломолочних. Деякі пробіотики здатні конкурувати з нашою власною мікрофлорою, пригнічуючи зростання і розмноження. Їх ферменти можуть втручатися в нормальне травлення в кишечнику і перетворювати деякі ліки в токсичні речовини. Пробіотики опосередковано впливають на імунну регуляцію, зокрема через контроль балансу прозапальних і протизапальних цитокінів. Відновлення кишечної мікробіоти підвищує опір до вірусів і патогенним атакам, а також на рівні слизових оболонок дихальних шляхів. Вплив на підтримку цілісності з'єднань між ентероцитами, а також знижують здатність вірусу до проникнення, зменшуючи ризик розвитку COVID-19. Якщо розглядати в такому амплуа пробіотики хороші чи погані, слід навести от такий приклад, адже сьогоднішня наша конференція, вона розглядала проблеми неврології. Дослідження, які були проведені на мишачій моделі розсіяного склерозу, встановили, що лактобацилліс рейтері не зовсім позитивно впливає на перебіг цього захворювання і може спричинити зростання тяжкості захворювання. Тому, розглядаючи питання застосування пробіотиків, слід зазначити, що генетика власне хазяїна визначає, чи є певний різновид мікробіому добрим чи ні. І ці пробіотичні бактерії генетично відрізняються від своїх аналогів коменсалів. Тобто те, що є поганим, наприклад, для аутоімунного захворювання, такого як розсіяний склероз, може бути хорошим для посилення імунної відповіді проти інфекції. Я знаю, що в сьогоднішній такий вечір багато з вас, сидячи за екранами, думають, а як би нам все-таки збагатити свій раціон корисними мікроорганізмами. Слід звернути увагу на процес ферментації, приготування продуктів за участі ферментів, пробіотиків і корисних бактерій. У процесі бродіння їжа змінює свій склад, легше засвоюється, а іноді навіть збагачується мінералами і вітамінами. Продукти-пробіотики вважаються особливо корисними, якщо наявні у їх складі мікроорганізми оздоровлюють кишечник, укріплюють імунітет, очищають організм від токсинів і важких металів, покращують розумовий і психоемоційний стан. Відновлення мікрофлори кишечника – це перший і найважливіший пункт у боротьбі із зайвою вагою. На цій прозірці приведений базовий рецепт ферментованих овочів, які ви можете успішно застосувати в себе в домашніх умовах. Тобто, чим довший процес ферментації, тим буде більшим у продукті вміст лактобактерій. Але якщо у вас немає на це часу, то слід знати, що сьогодні наука працює над тенденціями створення рекомбінантних мікроорганізмів, які ґрунтуються на отриманні на їх основі нових ефективних біопрепаратів, пробіотиків з розширеним спектром біологічних і терапевтичних властивостей.
Для корекції дисбалансу мікрофлори краще використовувати пребіотики – ці речовини, які ми самі не переварюємо. Це не живі мікроорганізми. У них немає побічних ефектів, типових для пробіотиків. Вони не конкурують з нашою мікрофлорою. Вони допомагають їй, стимулюють ріст, активність корисних мікроорганізмів. І це благотворно позначається на нашому здоров'ї. Вони можуть сприяти зниженню холестерину в крові, зменшувати ризик розвитку серцево-судинних захворювань і багатьох видів раку. І кожен пребіотик діє вибірково, допомагаючи бактеріям одного виду або кількох видів, але не всім відразу. Дуже багаті пробіотиками наступні продукти, які ми часто вживаємо у нашому раціоні – це цибуля, чесник, корінь цикорію, аспарагус, артишок, банани, висівки, бобові, ягоди. Але в країнах з високим рівнем доходу надмірне вживання антибіотиків, зміна раціону харчування, елімінація нематод – можуть привести до відбору мікробіоти, що не наділена стійкістю і різноманітністю, необхідною для встановлення збалансованих імунних реакцій. І особливо небезпечними є наслідки порушення споживання та абсорбції ключових харчових речовин, які об'єднуються терміном «мальнутриція». Остання може бути проявом багатьох хронічних захворювань внутрішніх органів – це пухлини, запальні захворювання кишечнику, панкреатит, а також важким ускладненням порушень харчової поведінки – анорексія нервоза чи булімія нервоза. І якщо ви бачите, що у пацієнтів є ненавмисна втрата ваги, перш за все, потрібно подивитися і переглянути раціон харчування. І чи має в цьому раціоні місце дефіцит білку. Ефективність лікування захворювань гастро- і кардіопрофілю обумовлена здатністю деяких пробіотичних мікроорганізмів знижувати рівень сироваткового холестерину. І відіграють значну роль різновиди лактобактерій і біфідобактерій, найбільш широко використовуваними пробіотиками. Лікувальні та профілактичні ефекти пребіотиків заключаються у тому, що лікування є безпечне для пацієнтів, добре ними переноситься. Такі пребіотики, як інулін чи олігофруктоза, відіграють ключову роль в життєзабезпеченні мікроорганізмів шлунково-кишкового тракту людини. І особливу роль в лікуванні при дисбіозі відводять пробіотика, що сприяє відновленню нормобіоцинозу товстого кишечника. Це грає велику роль у лікуванні закрепів, у поліпшенні переносимості лактози, у зменшенні схильності до атопічних алергічних реакцій. І сьогодні я хочу вам розповісти про новий препарат, який є у нашому переліку засобів, які ми можемо застосовувати для лікування такої категорії пацієнтів з порушенням дисбіозу кишківника. Це преобіотик фірми For Life Research. Преобіотик є першим препробіотичним продуктом у світі, ефективність якого посилена завдяки For Life Transfer Factor. Якщо ви звернете увагу, це фірмова суміш, яка була протестована в незалежних університетських лабораторіях. Вона містить 5 штамів добре досліджених пробіотиків та 3 типи пребіотиків для оптимізації росту здорових пробіотиків. І існує ексклюзивна доставка у вигляді мікрогранул. Пробіотики доставляються безпосередньо в кишечник, уникаючи при цьому руйнівного впливу шлункового соку і травних ферментів. З правого боку приведені і перераховані всі пре- і пробіотики, які входять до складу преобіотика. Хочу навести деякі виділити окремі компоненти преобіотика. Перш за все, це добре відома лактобацилліс рамнозус, яка зв'язує ротавірус і блокує його розмноження, а також сприяє покращенню роботи кишечника і легеневого бар'єру за рахунок збільшення регуляторних Т-клітин, покращує противірусний захист, знижує рівень протизапальних цитокінів та
та респіраторних інфекцій, а також лактобацилус ацидофілус, який впливає на білки COVID-19, а саме блокує їх розмноження. На сьогодні вивчається і монопробіотик MRX, ось його приведена тут назва, у Британії. Поки ще результати не наведені. Як застосовується преобіотик? Його слід приймати вміст одного пакетика в день. Достатньо. Висипати весь цей вміст в рот, проковтнути гранули цілком, розжовувати їх не потрібно. При бажанні запити водою або іншим напоєм. Можна застосовувати і дітям до 12 років, приймати дещо меншу кількість продукту в день. Дозування. Перший місяць – один стик-пакет в день для поповнення здорового рівня мікрофлори кишечника, а впродовж другого місяцю і далі можна застосовувати один стик-пакет через день для підтримки здорової мікрофлори кишечника. Преобіотик оптимізує зростання кількості здорових кишкових бактерій за допомогою ексклюзивної доставки в мікрогранулах. Збільшує кількість і довговічність корисної флори кишечника, підтримує функцію здорової імунної системи і здорового травлення, і крім того, завдяки феномену молекулярної мімікрії і наявності рецепторів, придбаних від епітелію господаря, мікрофлора кишківника набуває здатність перехоплювати і виводити віруси, що може стати в нагоді під час пандемії COVID-19. Отут я приводжу схему медичної школи Вірджинії, Сполучені Штати Америки, яка зіграла певну роль, особливо у пацієнтів, на початкових стадіях захворювання. Але час іде, з'являється все більше нових відомостей про методи лікування, про позитиви і негативи певних впливів. І я думаю, що цю схему рано чи пізно обов'язково можна доповнити наявністю пробіотиків, які покращують функцію кишечника. Не слід забувати також і про імунорегулюючий вплив магнію і низки мікроелементів, заліза, цинку, селену та міді. Зверніть увагу, тут така теж цікава прозірка, яку я вже у попередніх доповідях своїх наводила, про цінову політику, яка дуже важлива для кожної української сім'ї. П'ятиденний курс ремдесивіра, велика кількість, $2340. Біовен, який на сьогодні рекомендують застосовувати, до 10 тисяч гривень. А відомо також, що у рамках співробітництва Україна-ЄС є домовленість про те, що доступ до майбутньої вакцини проти COVID-19 має стати глобальним благом за доступною ціною. Але це буде колись, це буде в майбутньому. А на сьогодні кожен українець може компенсувати і нормалізувати свій раціон. Давньогрецькому філософу Сократові належить вислів: «Ми живемо не для того, щоб їсти, а їмо для того, щоб жити». Дієтична сеплементація має бути узгоджена з лікарем, оскільки що занадто то нездраво говорять в народі. І таким чином, формулюючи рекомендації щодо харчування у часи пандемії, у часи високого поширення вірусної інфекції, а попереду ще нас чекає зима, за умови дотримання суворих карантинних обмежень, ми повинні зробити необхідні акценти у профілактичному харчуванні в комплексі з іншими важливими напрямками профілактики, а саме фізичною активністю, достатнім сном та позитивним психоемоційним станом. Дякую за увагу. Якщо є питання, можу відповісти. Около 20 лет назад учредители Фолайф Дэвид и Бьянка Лизенби рискнули пуститься в путешествие, которое впоследствии изменило к лучшему качество жизни тысяч людей по всему миру. Трансферфакторы были открыты доктором Шервудом Лоренсом в 1949 году. Это не витамины, минералы или лекарственные травы. Это информационные молекулы, которые переносят ценную иммунную память и знания между иммунными клетками организма и от одного организма другому.
Человеческое тело состоит из клеток, строительным материалом для которых являются белки, крупные сложные молекулы, состоящие из небольших кирпичиков, аминокислот. Цепь из двух или более аминокислот формирует пептид. Трансферфакторы представляют собой цепи, в которые входят от 40 до 44 аминокислот. Функцией трансферфакторов является перенос информации между иммунными клетками организма. Трансферфакторы помогают иммунной системе узнавать потенциальные угрозы здоровью, отвечать на них и запоминать их. Трансферфакторы могут передаваться от одного организма другому. Продукты линии 4Life трансферфакторов способствуют поддержке вашей иммунной системы. Наша собственная команда исследователей и разработчиков и научно-консультативный совет, состоящий из диетологов, иммунологов и других специалистов в области медицины, постоянно повышают стандарты разработки формул БАД и их качество. 4Life Трансферфактор Classic – это первый продукт компании. Его основным ингредиентом является ультрафактор XF. Ультрафактор XF – это фирменный концентрат ультрафильтрованных белков трансферфактора и других пептидов из коровьего молозива. 4Life Трансферфактор Classic поддерживает способность иммунной системы узнавать потенциальные угрозы здоровью, отвечать на них и запоминать их. Он повышает активность природных клеток-киллеров. 4Life Трансферфактор Трайфактор Формула включает в себя три фирменных концентрата для обеспечения широкого спектра поддержки иммунной системы. Первый, как и 4Life Трансферфактор Classic, трайфактор содержит ультрафактор XF. Второй, овофактор, защищенный патентом США, концентрат белков 4Life трансферфакторов и других пептидов из желтка куриных яиц. В третий концентрат входят молекулы с низким весом, полученные из коровьего молозива методом ультрафильтрации. 4Life Трансферфактор трайфактор формулы содержит самое большое количество 4Life трансферфакторов в каждой капсуле. Кроме того, продукт усиливает активность естественных клеток-киллеров до 283%. 4Life Трансферфактор Плюс Трайфактор Формула обучает, стимулирует и балансирует действия иммунной системы с помощью эксклюзивной Трайфактор Формулы. Продукт содержит ультрафактор XF, овофактор и концентрат ультрафильтрованного коровьего молозива. В составе присутствует смесь нутриентов, в которую входят кордицепс, дрожжи пищевые, шампиньон агарик блазей, листья алоэ, семена овса, экстракт листьев маслины, грифола курчавая и шиитаке. Суточная доза 3 капсулы содержит 10 мг цинка, 67% рекомендуемой суточной потребности. Продукт усиливает активность естественных клеток-киллеров до 437%. Все продукты линии 4Life трансферфакторов запатентованы в США и некоторых других странах. Все продукты компании 4Life произведены с соблюдением правил надлежащей производственной практики GMP. Мы контролируем качество используемых ингредиентов, упаковочных материалов и готового продукта посредством строгого документирования и протоколирования всего производственного процесса. Гарантия качества распространяется на весь срок годности продукта. Шановні колеги, ось і підійшов час уже нам підводити певні підсумки, певну риску під нашим сьогоднішнім форумом, онлайн-семінаром імунології в неврології. По-перше, форум однозначно вдався. Я хочу подякувати, спочатку подяки, подякувати організаторам, подякувати нашим чудовим доповідачам, які сьогодні зробили прекрасні лекції з різних проблем нейроімунології. Хочу подякувати організаторам. Хочу подякувати всім тим, хто був з нами онлайн, глядачів, які задавали питання, писали коментарі. І також завбачливо дякую всім, хто приєднається до цих відео в подальшому, коли буде перегляти їх у записі. Хочу подякувати спонсорам, які допомогли нам організувати цей захід. Ви сьогодні прослухали 4 лекції, які визначають напрямки в нейроімунології. Це напрямок, який стосується коронавірусної інфекції. Ви знаєте, що зараз все більше говорять про неврологічні ускладнення коронавірусної інфекції. Це напрямок імунотерапії,
неврології, застосування імунотерапевтичних препаратів для лікування хвороб нервової системи. Це генетичний дефіцит фолатного циклу і гіпергомоцистинемія. Дуже поширений, дуже актуальний, але вкрай недооцінений генетичний розлад сучасної людини. Я думаю, про нього мають бути поінформовані дуже добре неврологи, як і лікарі інших спеціальностей. А також, звичайно, проблема мікробіома, мікробіоти, вона завжди актуальна щодо стану імунітету і вісі мікробіоти кишківних мозок, яка, як ми вже говорили, вплетена в патогенез багатьох неврологічних хвороб. Це цілі напрямки, які можна розвивати далі і далі. По кожній з цих тем можна створювати окрему конференцію, окремий форум, окреме засідання. Ми сьогодні зробили такий екскурс, такі нариси, такі широкі мазки, для того, щоб ви для себе визначили актуальність і змогли подальшому визначити цей напрямок, де куди рухатися, де черпати інформацію для подальшого свого особистісного розвитку. Сподіваюся, що вся інформація, яка вам сьогодні була отримана, вона буде корисною для вас і допоможе у повсякденній клінічній роботі. І ще раз хочу сказати всім дякую за запитання. Ми намагалися, було дуже багато запитань. Наші доповідачі намагалися зразу відповідати на ці запитання в чаті. І я сподіваюся, що ви задоволені тими відповіді. Також було цілий ряд коментарів. Також ми дякуємо за ці коментарі. Це значить, вас цікавили ці теми, цікаві ідеї були висловлені, можливо, вони будуть відображені в дослідженнях, які будуть наші доповідачі проводити в своїй практиці. І ще раз хочу вам сказати про книгу «Імунотерапію», про яку сьогодні говорив. Я хочу висловити особисто подяку «Houston.info», цьому порталу, і за організацію сьогоднішнього заходу, і за допомогу мені видання цієї книжки. Через сайт «Houston.info», через той сайт, на якому ви бачите сьогоднішню трансляцію, ви можете замовити цю книжку, або пишіть чат, з вами зв'яжуться спеціально, і вона до вас прийде, я думаю, буде досить корисною в практиці. Також можете зі мною особисто зв'язуватися, якщо ви питання якісь по книжці, по тексту, по інформації, яка там викладена. Можете зв'язуватися зі мною через ресурси Асоціації фахівців з нейроімунології. До речі, вас, користуючись можливістю, запрошую стати членом асоціації. Пишіть, будь ласка, на Facebook-сторінках асоціації, знайдіть і пишіть заявки, ми обов'язково вас включимо. Дякую всім за увагу. Мені було дуже приємно бути модератором такого заходу. Всім здоров'я в цей важкий час. І до нових зустрічей, які обов'язково будуть. До побачення.